Наші вітання на телеканалі ТТБ Новини. У студії Лариса Романів і Надія Козовська. На початку коротко про головне. Сьогодні день обласної державної адміністрації в Тернопільській міській раді. Як оздоровити дитину незаможним батькам? Про це у черговому сюжеті «Вістей». Всесвітній день без тютюну. Сьогодні в Тернополі пропонували обміняти цигарки на цукерки. День обласної державної адміністрації сьогодні відбувся в Тернопільській міській раді. Такий захід співпраці двох гілок влади відбувся вперше. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян та міський голова Тернополя Сергій Надал разом з керівниками департаментів та управлінь обговорили головні проблеми, які місто не може вирішити самостійно. Ремонт об'їзної дороги в Тернополі, проблеми із формуванням центру екстреної медичної допомоги, будівництво нової біатлонної бази, повернення коштів перевізникам за пільгові перевезення – це далеко не повний перелік питань, з яких вдалося дійти згоди. Зокрема, домовлено, що капітально відремонтувати об'їзну Тернополя допомагатиме область. Дорогу, так би мовити, передадуть на обласний баланс. Керівник області клопотатиме в Києві про виділення коштів. За приблизними підрахунками потрібно до 100 мільйонів гривень. Міста немає грошей, щоб справитися з цією дорогою, а ми теж руки вмили, виходить. Ну, ви ще вмили їх до мене. Зрозуміло? І тоді у нас не буде проблем. І почнемо робити дорогу Кременець-Тернопіль, але почнемо її робити з об'їзної дороги. Об'їзна дорога – це є траса загальнодержавного значення, це частина міжнародної траси Берлін-Київ, а вона так була віддана тільки на проблеми міста. І місто, звичайно, своїм ресурсом не може забезпечити якісний ремонт і доріг по місту, і дороги об'їзної. До кінця невирішеним залишається питання формування центру екстреної медичної допомоги, який розташований в Тернополі. Не вистачає швидких та фінансування. Клопотів би поменшало, якби був прийнятий обласний бюджет. Саме через це новостворений центр екстреної медичної допомоги істотно недофінансовується. Незважаючи на те, що немає обласного бюджету з певних причин, все-таки робота пішла, вже є цілі напрацювання. Відповідно, ми сьогодні якраз тут дивимося з мером міста, тому що це стосується безпосередньо, воно знаходиться таки в місті. І, звичайно, ми сьогодні вже говорили, що практично кожен житель краю, це шостий житель, це житель самого міста нашого Тернополя. У нас не вистачає сьогодні ще швидких допомог в області. Це порядка 80 швидких допомог для того, щоб повністю виконувати цю програму. Звичайно, є програма на рівні уряду. Ми чекаємо цих коштів, ми чекаємо цих автомобілів, але ми не сидимо, склавши руки. Ми працюємо з різними благодійними фондами, працюємо з меценатами. Знаєте, в минулому році 8 автомобілів закупив Фірташ Дмитро Васильович в Залішівському районі. І там в нас вже є всі машини обладнані, сучасним обладнанням, це Volkswagen і так далі. От зараз місто, вони поставили тут питання, знову ж таки, два автомобілі зараз розтаможуються. У нас на таможні стоїться теж Volkswagen. І думаю, що в дальнішому, до кінця року, будемо працювати, щоб по максимуму вирішити цю програму. У нас сьогодні є спільне завдання – це забезпечити якість надання медичних послуг. Є ряд спільних проблем, які нам створили через нове законодавство. Сьогодні ми спільно з обласним керівництвом напрацювали спільну позицію, яким чином потрібно зробити так, щоб прийняти правильне рішення і міської ради, і обласної ради, і обласної адміністрації, забезпечити фінансування, забезпечити новостворену структуру приміщенням, але врахувати при цьому потреби людей і по заробітній платі, і врахувати потреби по забезпеченню належного медичного обслуговування. Думаю, що ми разом знайдемо правильне рішення, яким чином зробити так, щоб послуги надавалися якісно і в межах діючого законодавства. Щоб вирішити, як можна зрушити питання добудови приміщення обласної бібліотеки, Валентин Хоптян та Сергій Надал побували на Довгобуді. Там провели нараду з представниками вищих навчальних закладів області. Ректори готові підтримати фінансово зведення приміщення і навіть запропонували механізм, завдяки якому бібліотека може бути добудована. Я думаю, що коли ми об'єднаємо зусилля і області, і міста, і наших вищих навчальних закладів, а я думаю, що ще підтягнемо і бізнес, і наших земляків, які в нас є потужні. Я думаю, що найближчим часом тут буде Дмитро Васильович Фірташ. Ми теж є такі в мене в намірах показати цей об'єкт.
та інші. У нас потужне землярство тернопільське в Києві, де ми плануємо провести таку з ними зустріч. Я знаю, з миру по нитці. Щось ми трошки в державі ще попросимо. Проблему виділення землі для розташування сміттєсортувальної лінії теж сьогодні обговорювали. Результати є. Правда, поки що ні керівник області, ні очільник міста не повідомляють про населений пункт, у якому буде сміттєсортувальна лінія. Наші політики, депутати, шановні, вони не думають про проблеми міста. Вони живуть своїми проблемами. Вони здобувають дешевий політичний імідж. Для того, що вони, як тільки ми определяємо якусь площадку, вони йдуть в село, підбурюють людей і розказують, що це ж ви розумієте, що це тут екологія, що як вам тут вже буде погано і тому подібне. Тому поки ми тримаємо це в секреті, але я думаю, що тут, коли ми вже вирішимо цю проблему, коли вже однозначно підемо до її вирішення, то ми маємо подумати, як в цьому селі зробити все, що там потрібно. На жаль, так складається, що протягом останніх років завжди це питання було просто заполітизовано. Всі чудово розуміють потребу в такому об'єкті, всі чудово розуміють його необхідність, але всі десь намагаються це використати в власних своїх амбіційних політичних цілях для того, щоб здобути собі певний піар. Хоча це тільки шкодить місту, тому що ця проблема не є лише міською, ця проблема є загальнообласною. Під час Дня обласної адміністрації міській раді обговорювали питання розвитку спорту в Тернополі. Зокрема, йшлося про біатлонну базу в Підгородньому. Зійшлися на тому, що нинішня тренувальна база не відповідає європейським вимогам, тому потрібно будувати нову. Ця база, яка колись робилася ще 50 років назад, за радянських часів, вона, по-перше, не відповідає ніяким стандартам, ні олімпійським, ні міжнародним стандартам. По-перше, що вона закоротка, по-друге, що вона вузька, по-третє, що стрільба. Більше, яке є, воно знаходиться практично під будівлями, і там вже стріляють бойовими кулями. Це добре, щоб поки рикошети по дахах були, а не по живих мішеням. Тому прийнято рішення її розширити, перенести її в ліс. Вона буде продовжена і буде побудовано нове стрільбище, нова дорожка. Тут вона 2 метри має, вона має бути по стандартам 4 метри, на поворотах там має бути до 6 метрів. Думаю, що вже якраз робоча група до цього питання вже приступила, і ми вже і поступово, і це питання вирішимо. Під час спільного засідання двох гілок влади голова обласної державної адміністрації звернувся до міського голови Тернополя з проханням жорсткіше боротися з проявами корупції і закликав захистити бізнес від свавілля чиновників. Треба працювати нам так, щоб люди нам повірили, наголосив Валентин Хоптян. Давайте захистимо бізнес від себе, від нас. Отут всіх сидячих в цій залі, якщо ми їх захистимо від себе і від тих, що ще тут не сидять, оце тоді у нас вийде. А якщо цього ми не будемо робити, тоді буде з нас буде сарказм, буде сміятися, будуть підшуткувати, так, і будуть казати, та що він там спітає, так воно все рівно не буде. Давайте зробимо так, щоб нам повірили. І ми продовжуємо серію матеріалів про відпочинок дітей. Сьогодні піде мова про пришкільні табори. Цього літа на Тернопільщині їх 440. Деякі з них вже почали роботу. Деталі у сюжеті Олени Броди. Батьки матимуть змогу безкоштовно прилаштувати дітей на період літніх канікул. Мережа пришкільних таборів щороку зростає. Цьогоріч в таких таборах відпочиватиме більше 50% дітей, тобто 54 тисячі школярів. Торік це було 43-45%. Соціальні ініціативи уряду передбачають, що за деякий час у пришкільних таборах відпочиватиме 75% дітей шкільного віку. Кожен пришкільний табір має власну програму, тож освітяни переконують, дітям сумувати не доведеться. Дитина має можливість нарешті зайнятися в школі тим, що її цікаво. Подобається малювати. Малюй на асфальті, на папері, на тканині, вишивай, співай. Потреба в організації пришкільних таборів виникла у 2000 році. З того часу це щорічна практика. Думки громади з приводу актуальності таких таборів розділилися, але... На гарячу телефонну лінію надходять дзвінки, зокрема від батьків учнів початкових класів міста Тернополя, про те, чому в місті Тернополі не організовуються пришкільні табори, адже якщо двоє молодих батьків працюють і дитина першого або другого класу залишається вдома сама, тому що батьки не можуть піти в відпустку, це становить деяку небезпеку для життя і здоров'я цієї дитини. Та у міській раді про дозвілля дітей шкільного віку не подбали, попри численні звернення батьків. Місто Тернопіль, і коли говорити про районні центри і села, це інша ситуація. Тут на асфальті практично оздоровлюється. Ми думаємо.
Перевага пришкільних таборів у тому, що батькам не потрібно вносити додаткову плату за перебування дитини у них. Враховуючи те, що на Тернопільщині здебільшого невисока заробітна плата, це альтернатива для батьків, яким не по кишені оздоровчі табори. В обласній бібліотеці для дітей визначили кращого читача навчального 2013 року. Найактивнішим шанувальником книги став учень Тернопільської школи мистецтв Іван Циба. Більше про це у сюжеті. Щороку бібліотека обслуговує 13 тисяч читачів, а кількість прочитаних ними видань сягає 200 тисяч примірників. Головним пріоритетом у бібліотеці був і залишається читач. Активний любитель книги Іван Циба, майже щодня відвідуючи бібліотеку, знайомиться із новою літературою. Багато є таких гарних активних читачів, але не всі вони так часто відвідують бібліотеку, як Іван. Тому що, напевне, що у нього це захоплення книгою вже давно з'явилося, ще з першого класу, ми його знаємо як нашого читача. Він багато читав, і будучи читачем на іншому відділі, а зараз вже ставши дорослим, він знову ж не полишає нашої бібліотеки. Він завжди у нас, хоч він не живе в Тернополі, він доїжджає. Саме більше сподобалась книга «Матусеві пригоди», що там дуже великий розвиток подій, дуже багато героїв, і вони дуже гарно так виходять із ситуацій. 1 червня у Міжнародний день захисту дітей кращого читача обласної бібліотеки для дітей нагородять грамотою та читацьким квитком особливого зразка. Хочеться вірити, що довірлива розмова з книгою стане невід'ємною частиною кожного відвідувача бібліотеки, і що зацікавлена малеча, прочитавши нову книжку, обов'язково порадить її своєму товаришу. Професію касира-продавця та оператора банку відтепер можна буде здобути в обласному центрі. У Тернопільському вищому професійно-технічному училищі номер 4 імені Михайла Парашчука відкрили майстерню-магазин для лекцій і практичних занять з відповідним технічним забезпеченням. На відкритті побували наші кореспонденти. Крім теоретичної бази, методологічні напрацювання якої вже має навчальний заклад, необхідна практика. Для роботи касира треба вміти працювати на контрольно-касовій машині. За сприяння першого заступника голови обласної ради Сергія Тарашевського та завдяки спонсорській допомозі студенти матимуть змогу навчатися на справжньому касовому апараті та в спеціально обладнаному кабінеті-магазині. Мені приємно, що саме наш заклад навчальний займається підготовкою до такої професії. Мені приємно, що наші тернопільські програмісти дають програмний продукт для того, щоб працювати на цьому обладнанні. І хочеться сказати, що будемо собою горді тим, що маємо таких програмістів, таких директорів, як Федик Володимир Дмитрович, і нехай наше Тернопілля процвітає. Без професії касира важко уявити собі сучасну сферу послуг і торгівлі. Незважаючи на велику кількість терміналів, інших систем електронних розрахунків, велика частина процесів грошового обміну до цих пір відбувається саме завдяки роботі касира. Попит на цю професію на ринку праці нині високий. Ринок вимагає зараз фахівців, які підготовлені, і ми бачимо, що є на ринку дефіцит робітничих професій, які пов'язані з сферою торгівлі. Перш за все, це агент з постачання, це продавець, власне кажучи, це касир-оператор. І сьогодні завдяки сприянню, сьогодні завдяки сприянню першого заступника голови Тернопільської обласної ради Сергія Олександровича Тарашевського ми отримали необхідне обладнання, яке дозволить нам готувати фахівців в сфері торгівлі і в сфері логістики. І це будуть люди, які зможуть отримувати ці знання, вміння, навики для того, щоб можна було знаходити потім собі робочі місця. Програмне забезпечення, зручне і просте в користуванні, розробила тернопільська компанія. Касовий апарат автоматично рахує здачу і видає чек. Такі програми у багатьох супермаркетах і торговельних закладах. Набір абітурієнтів на нову спеціальність планують провести вже з вересня цього року. По завершенню навчання випускники уже зможуть працювати або ж продовжити навчання у виші. Активісти обласної організації «Молоді регіони» здали кров хворим дітям. Акцію проводять щорічно до Дня захисту дітей. Подробиці у сюжеті Надії Турчин.
Здавати кров для хворих в обласній організації «Молоді регіони» – традиція. Проводять акцію четвертий раз поспіль. Голова обласної організації Костянтин Баранов на власному прикладі доводить – ця процедура корисна і потрібна. Особисто я здаю кров вже в четверте. От відколи ми почали проводити цю акцію, я щорічно здаю тут кров. Процедура ця є не страшною, тому що деякі молоді люди бояться здачі крові. Вона навіть є корисною. Лікарі радять періодично здавати кров, щоб почищувати організм, тому що нова кров, яка заміняє ту кров, що взято як донорську, вона є чистою, вона є корисною. Ну і взагалі це є дуже корисна процедура. Цю акцію ми проводимо вже в четверте. Цю акцію ми намагаємося показати людям, що здача крові – це дуже потрібна справа, тому що крові завжди не вистачає. Ми не намагаємося сьогодні здати якусь там велику кількість, ми просто хочемо привернути увагу до цієї проблеми. Сьогодні кров здають близько 20 активістів молодих регіонів, а також у нас долучились представники обласної державної адміністрації. Щороку здає кров хворим дітям і Сергій Соляр. Акція проводиться вже не перший рік, проводять її на підтримку хворих дітей і, скажімо, для спортсменів, для українців це є дуже важлива акція, дуже важлива справа, і ми гордимося тим, що ми допомагаємо дітям. Кожного року стараємося чим побільше людям донести цю інформацію, щоб кожна людина знала, що можна допомогти дитині, і прийшла, залучила друзів, знайомих. А от Денис В'ятров до акції долучився вперше. Він каже, що від цього року візьме собі за добру традицію ділитися кров'ю з потребуючими. Перше долучився до цієї акції, стан чудовий. Нормально, рукою не можна рухати так. Ну, я вважаю, що дійсно це дуже корисно, тому що зараз ми хочемо, щоб цю плазму, хто там здає іншу кров, наприклад, напряму, щоб це допомогло дітям в лікарні, іншим людям після, наприклад, операції або після, наприклад, якихось нещасних випадків. Головний лікар обласної станції переливання крові Петро Лучанко каже, що кров можуть здавати особи від 18 років. Та, на жаль, найчастіше донорами стають родичі хворого. Тому такі акції вкрай потрібні. Я хотів би подякувати тим людям, які виявили бажання здати свою кров, яка пізніше піде на потреби таких важких захворюваннях, як дитяча онкогематологія. Ця лікарня, в якій розміщене обласне відділення, вона постійно потребує оновлення великих об'ємів як плазми, так і формених елементів, в тому числі тромбоцитів, еритроцитів, плазми і тому подібне. Ми дуже раді, що це не перший раз, не поодинокі, якби вже стає традицією, певні проміжки часу приходять молоді люди, здають безоплатно, без всяких винагород. Однією з найбільших проблем людства є куріння. Щороку від нього помирає понад 100 тисяч українців. Щоб привернути увагу до наслідків цієї шкідливої звички, 31 травня відзначають Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. З цієї нагоди у Тернополі провели акцію «Обміняй цигарку на цукерку». Як відбувся захід, бачили наші кореспонденти. Волонтери акції заохочували курців відмовитися від цигарки, а натомість обміняти її на цукерку. Це боротьба проти паління, тому що зараз розвивається досить така тенденція, що молодь дуже багато палить і дуже багато хвороб на рівні тому є. Потрібно більше займатися спортом, більше вести здоровий спосіб життя, чим палити. І сподіваюся, що нам вдасться переконати молодь. Також волонтери роздавали тернополянам корисні матеріали, інформація з яких допоможе їм або відмовитися від цигарок, або, якщо люди не мають такої шкідливої звички, ніколи до цього не братися. Це є інформація про пасивне куріння, дали нам календарика. Поки що, ну, зараз ще почитаємо, що тут є. І це буде мати якусь корисну інформацію. Ви не палите? Так, ми не палимо. Але займаєтеся пасивним курінням? Ні. Не маєте друзів, які палять? Немає. На вашу думку, куріння, що воно дає людині і що псує здоров'я людини? Ну, я не знаю, ну, майже нічого можна, взагалі нічого не дає людині, а псує, ну, як здоров'я, легені, може бути рак, шкода навколишньому довкіллю. Ну, самі ці бички, що викидають на вулиці, плюс діти, там, якщо їх пасивне куріння йде, їм ще загрожує їх життя. Дуже шкідливо, це взагалі, ну, це рак можна мати. Та, ну, і взагалі воно дуже шкодить, ну, людям і довкіллю. Ви ніколи не пробували палити? Ні. І не бажаєте? Ні, ще не хочу. А ще охочі під час акції могли перевірити артеріальний тиск та здати аналіз крові. Тернополяни охоче перевіряють стан свого здоров'я, отож ми також вирішили долучитися до цієї акції. Доброго дня! Доброго дня!
Пані Галино, спробуємо. А чи багато взагалі тернополян здали аналіз крові? Ви бачите, сьогодні дуже не... Ніби вийшла нам погода така плаксива, але не дивлячись на погоду, люди охоче відвідують нашу акцію. Вже майже 50 чоловік пройшло, це вже півгодини. Організатори акції наголошують, за допомогою таких заходів сподіваються пробудити свідомість курців і допомогти змінити їм життя на краще. Найбільша проблема сьогодні є те, що в Україні 120 тисяч громадян щороку вмирає від хвороб, які пов'язані з тютюнопалінням. А найбільша проблема в тому, що вмирають і хворіють молодь наша. Кожна четвертий учень загальноосвітньої школи сьогодні курить тютюн. І наша мета якраз привернути увагу громадськості, привернути увагу батьків. Зараз владою, зокрема Міністерством охорони здоров'я і департаментом, проводиться акцент першочергово на профілактику захворювань і пропаганду здорового способу життя. Для того, щоб не тільки попередити ускладнення захворювань, але і профілактувати виникнення самих захворювань. Так як першочергово у осіб, які курять, у них, як правило, пониження йде імунітету і вони частіше хворіють. Тож подумайте, цигарка чи цукерка? Бережімо життя і здоров'я. Цього сезону спортсмени тернопільської дюси США «Екстрім» вибороли понад 80 престижних нагород. Збірна області посіла перше місце у загальному заліку, а спортсмени увійшли до збірної України і представляли країну на світових змаганнях. Чим запам'ятався цей навчальний рік, а також як підтримують заклад і заохочують спортсменів – Валентина Павлишин. Сьогодні у школі «Екстрім» підбивають підсумки навчального року. Це єдина школа в області, де можна навчитися зимових видів спорту – сноубордингу та фрістайлу. 8 наставників тренують 150 дітей. Є тренери, які щороку доводять власну майстерність у міжнародних змаганнях. У Ірини Гречень цього року лише 3 нагороди. Вона вдруге готується стати мамою. Тренуючи дітей, можна тренуватися самому, катати по трасі. Так що трошки і я готувалася до Кубків України, до чемпіонатів, поміж того, що і тренувала дітей. Результатом стало перше місце в загальному рейтингу по Кубкам України, так що серед дорослих. Тернопільські жінки-сноубордистки – безперечно лідери в Україні. Серед нагороджених були і ті, хто виборов за сезон 9 медалей. Не кожна спортивна школа в Україні може похвалитися такою кількістю нагород. У світовому рейтингу наші спортсмени Тарас Бігус та Оксана Дмитрів посіли 76 і 80 місце. Це непоганий результат. Ірина Гречук поки що 135. Я вибрала друге місце на юніорському чемпіонаті України і взяла також участь в юніорському чемпіонаті світу, який проходив в Турції. І який результат цих змагань? Не такий хороший, як би хотілося, але я отримала безцінний досвід проходження траси і взагалі таких серйозних змагань. Спортсменам школи довелося представляти країну на юніорському та дорослому чемпіонатах світу, Європейському олімпійському фестивалі. Кандидат у майстри спорту з фрістайлу Олег Масира здобув 4-те місце на чемпіонаті в Словенії. Змагань цього сезону було чимало. У мене є 3 медалі. Перша медаль – це було перше місце на міжнародних змаганнях Буковелі під назвою «Шалені бугри». Ця медаль – це друге місце на першому етапі Кубка України. Також ця медаль – це перше місце на другому етапі Кубка України. Також у мене було перше місце на юніорському чемпіонаті України. І все. Чи був більш вдалий сезон? Так, цей сезон був дуже вдалим. Я посів 4-те місце у відкритому чемпіонаті Словенії, а також моя програма дещо стала складнішою і я показую кращі результати. Незважаючи на високі результати вихованців, школа переживає складні часи. Треба звільняти приміщення дитячого садка, ми це розуміємо. І у нас договір оренди продовжений тільки до завтрашнього дня. А далі нам невідомо, куди переселятися. Рішення і домовленості про якесь приміщення поки ніякого немає. Підприємець біля нашої траси, біля тої гори, дає нам приміщення. 100 квадратних метрів у підвалі. Біля гори це було прекрасне місце для роздягалень, для обладнання, інвентаря, для майстерні. Але, на жаль,
жаль, міська рада не може взяти на баланс це приміщення. Не вистачає якогось документа. Спільними зусиллями, але я думаю, ми досягнемо те, що і школа розташовувалася в належному приміщенні, і щоб той проект, який підготовлений стосовно облаштування лижної траси з повноцінним обладнанням, щоб він все-таки був реалізований. Спортсмени продовжуватимуть тренуватися літом. Готуються до наступних перемог. Починається літо, це оздоровлення. Зараз нашим управлінням передбачається питання оздоровлення цих дітей у дитячих оздоровчих таборах, також питання оздоровлення десь на морі і проведення навчально-тренувальних зборів в Тернополі для підготовки до наступного сезону. Щодо приміщення та розташування, школа буде знаходитися в будь-якому випадку на території гори, яка розташована на вулиці Тернавського. Чемпіонського вам здоров'я, насолодіться останнім днем весни, хоча і дощовим, і до завтра.